Більшість виборчих дільниць розпочали роботу вчасно, хоча й відсьогодні за літнім часом. Утім, дві дільниці серед тих, що дещо запізнились з відкриттям. Одна дільниця із-за технічної помилки відкрилась на 15 хвилин пізніше. Дільниця номер 121-739. Перепломбовували криньки. Була технічна замінка по 121-661 дільниці. Вийшла зі строю архтехніка, на яку печатали документи, відкрилися там з опозданням в 10 хвилин. Від самого ранку практично на всіх дільницях у місті відзначають високу активність виборців. Серед ранніх пташок не тільки люди похилого віку, які традиційно голосують на початку дня. Багато молоді та людей середнього віку. Хтось поспішає на роботу, хтось у справах, та зробити вибір вважають за першочергове. 9 ранку, а на виборчій дільниці 121-539 вже проголосувало майже 60 виборців. Спостерігачі кажуть, такої активності зранку ще не було. Всього на дільниці, яка розташована в 65-й школі, більше тисячі виборців. В порівнянні з попередніми виборами цього ранку ми спостерігаємо більшу кількість виборців. В этом году очень как-то такой наплыв. Я первый раз увидела, что люди возле дверей, возле школы прям очередь стояли. Часто першими голосують ті, хто поспішає на роботу. От у мене є время, там буквально полчаса до роботи. Так настроїлася на ранок. Налаштувався проголосувати рано вранці і міський голова Кривого Рогу. Юрій Вілкул сьогодні, як і щороку, голосував на виборчій дільниці в інституті «Кривбас-проект». Я, звісно, сьогодні проголосував за мирне майбутнє, за совместне розвиття всієї України і нашого рідного міста. І я впевнений в мудрості наших криворожан. Очікування городян різняться. Ожидаємо всі всього хорошого. Лучшего, конечно, чем было. Такого человека, который дал бы, вот по моим понятиям, стране мир – это первое, и достаток финансовый, потому что мы трудно оплачиваем коммунальные платежи. Повышение курса доллара ожидаем. А все как обычно. Все как обычно. Опять будут оспаривать выборы, опять будут противостояния политические. Ну, в принципе, обычные жители будут жить как обычно. Сонячна днина і відповідний настрій на дільниці поряд, неподалік пам'ятника Петру Калнишевському. Звісно ж, праздник, ми вибираємо президента. Це долг. Вибір кожного має бути дуже об'єктивним. Попри невеликі черги, більшість виборців у гарному настрої. З оптимізмом дивиться в майбутнє і народний депутат Костянтин Павлов. Я віддав свій голос за реальний шанс України швидко повернути мир, підняти економіку, забезпечити високі заробітні плати, достойну пенсію і соціальну захисту. Ми бачимо, що з самого утра вже дуже багато людей на избирательных участках. Люди устали від війни і розрухи. І я искренне вірю в те, що вони сьогодні всі голосують за сильну, мирну, добру і єдину Україну. За бажанням на виході з дільниці виборці можуть поділитися своїм вибором з представниками компаній, що проводять екзит-поли. Говорити чи ні про свої виборчі вподобання – справа кожного. Я представляю асоціацію стрімерів України і провожу незалежні опроси. 50 на 50 соглашаюся. Я повинен спочатку дивитися за людьми, котрі виходять з дільниці, та опитувати їх. Це потрібно для того, щоб перешкодити фальсифікації виборів. Більшість голосує за земляків Кривого Рогу. Робота екзит-полівців – важливий маркер достовірних результатів. На остаточній наразі чекає вся Україна. Анна Паукова, Олег Хендриксон, Іван Баранов. Цей день.